Добрий вечір, слава Україні. Дуже приємно після пана отця Зеленського говорити про парламентську єдність, тому що дійсно він правильно підняв правильний такий аспект, що зараз всі мають наєднатися, і ми бачимо, що незважаючи на те, що відбуваються різної ступені гостроти політичні дискусії в соцмережах, в першу чергу, ми все одно тримаємо курс на те, щоб принаймні в парламенті напрацьовувались ті рішення, які зараз потребує наша держава. І щодо військових наших питань, і щодо питань, в першу чергу, економічних, тому що ми бачимо, що саме зараз надійний тил – це те, що буде слугувати нам для перемоги. Щодня, щохвилини потрібно відновлювати економіку, відновлювати роботу підприємств, перевозити їх, евакуювати. Треба говорити про посівну, треба говорити про продовольчу безпеку. Це всі ті теми, які будуть обговорюватись на найближчих зустрічах парламенту. Я відчуваю, не можу казати певно, бо це питання безпеки в першу чергу, але відчуваю, що на наступному тижні парламент знову збереться і знову плідно попрацює. Принаймні, є всі, так би мовити, плани, щоб це відбулося. В першу чергу, це, якщо казати про економічну складову, це та реформа, про яку вже оголосив президент, і вже уряд частково її реалізував, це реформа на митниці, для того, щоб наша митниця стала, ну, такою фактично першою в Європі, першою в світі по швидкості проходження будь-яких процедур, заїзду там товарів, особливо там важливих для зараз для життя країни. Ми так розуміємо, що не всі партії мають продовжити працювати, приймати рішення, тому що вчора, знаємо, президент оголосив про заборону діяльності 11 партій проросійських. Скажіть, будь ласка, основна процедура тепер, як їх заборонити, що будуть робити ці депутати, як це тепер потрібно організувати? Ви знаєте, ми зараз в такому стані консультації з Міністерством юстиції знаходимося, тому що питаннями діяльності та існування політичних партій завідує саме Міністерство юстиції. Воно далі має швидко, як президент наголосив і в своєму виступі, і в указі це зрозуміло, невідкладно здійснити заходів щодо втілення цього рішення. Ну, поки що, по закону так виглядає, що це має бути судовий процес, судовий позов, але, можливо, ми побачимо якусь іншу конфігурацію від Міністерства юстиції. Щодо народних депутатів, які не входять до одноіменної фракції, у нас не дуже в законах, знаєте, вибудований механізм, що якщо заборонена партія, то депутати там автоматично якось перестають бути депутатами чи ще щось. Але ми працюємо над тим, щоб, скажімо так, цю інформацію максимально колеги наші по депутатському корпусу з цієї одноіменної партії заборонено РНБО вчора, зрозуміли, відчули, скажімо так, прожили і, можливо, зробили якісь свої організаційні висновки. Також хотів би зазначити, що у нас серед названих РНБО партій, там дуже багато партій, одна парламентська, саме опозиційна платформа «За життя», там є багато позапарламентських партій, наприклад, партія «Шарія» там, і так далі. Mm-hmm. Вони мають розлогу мережу фракцій в місцевих радах і зрозуміло, що це теж депутати місцевих рад, теж треба вирішувати питання щодо їх подальшої долі. Ми готуємо з колегами відповідний законопроект, який дозволить відкликати цих депутатів за народною ініціативою, коли вони представляють заборонені партії. Я думаю, що суспільство має теж отримати інструмент впливу на склад місцевих рад, щоб в них не було там зрадників. Пане Корнієнко, проговоримо, ви вже сказали про майбутні плани, а тепер про ті вже реалізовані ініціативи парламенту, які відбулися. То є рішення Верховної Ради про надання статусу учасника бойових дій добровольцям. Можете деталізувати, що це означає, хто під це підпаде, чи той, хто тримав зброю, хто воював, чи взагалі просто виявив свою якусь бойову ініціативу, тому що, знаєте, як є приказка, що під час війни покладаються на Бога та армію, а після війни про Бога забувають, а з армії починаються до неї виникати питання. Так от, власне, про подальший час уже після перемоги поговоримо про статус наших бійців.
Я думаю, що зараз справа за Міністерством ветеранів. Я чув буквально сьогодні чи вчора на марафоні коментарі пані Лапутіна, як це буде діяти. Будуть відповідні інструкції, будуть відповідні наступні документи. Ми встановили загальний принцип, що бійці територіальної оборони вони можуть бути учасниками бойових дій. До цього дійсно такий важливий момент ми пропустили в законодавчій роботі, коли працювали над законодавством про територіальну оборону, але ж ми не планували, що це буде застосовуватись прямо так під час війни з Російською Федерацією. У нас цьому закону там всього місяць часу, як він був прийнятий, а бачите, його вже довелось активно застосовувати в реальних умовах. Треба просто розуміти основний принцип, він завжди буде дуже простий, що всі, хто заслуговують на певні статуси від держави, або визнання, або там офіційні статуси, нагороди, вони обов'язково їх отримають. Соціальна справедливість, особливо в тому напрямку, де люди ризикували життям, віддавали своє життя або отримували поранення, вона обов'язково має бути на 100% гарантована всім, хто зараз захищає Україну, незалежно від кольору зараз мундирів, погонів і так далі, і так далі. Ну, стосовно ще майбутнього, але хотілося б вірити, що реального. Знаємо, Верховна Рада України наполягає на виключенні Росії з усіх міжнародних організацій. Тут також цікава сама процедура, тому що, як би нам цього не хотілося, але Україна не може виключити Росію з міжнародних організацій. Що про це думаєте, як це має відбуватися? Знаєш, загалом ми бачимо таку певну неспроможність часом деяких міжнародних організацій. Вони навіть це проявляють в нашій війні, щось взагалі робити. От та справді процедури, сенс, і що ми можемо цим досягнути? Що це може дати реально зараз нам у війні? Це важливий дипломатичний такий момент, знаєте, це може не дуже нам допоможе безпосередньо завалити ще пару колон, які там десь вештаються по підлісках Сумської області, але це важливий знак того, що світ з нами, світ нас підтримує і світ буде на нашому боці. Європа вже це показала, і з Ради Європи абсолютно Росія вимушена була сама вийти за день до того, як її звідти виключить. Це зрозуміло було, що це такий крок вимушений, але ми бачимо, що там не просто в прапор, я вибачаю, зняли флагшток, а ще флагшток зняли. На всякий випадок, щоб жодних інсинуацій, куди той прапор фашистської Росії вішати не було. Буде це і в інших організаціях. Треба розуміти просто і статус організації, і способи прийняття рішень в них. Такі потужні, звичайно, організації, як Організація Об'єднаних Націй, в них, скажімо так, довше ці процеси відбуваються, і довше там розуміння у колег настає щодо тих чи інших дій їх членів. Тобто ми правильно розуміємо, просто Україна зараз буде звертатися до всіх організацій, де є Росія, просити виключити, правильно ми зрозуміли? Так, ми вже цим давно займаємось. Ми в сервісних так званих організаціях, починаючи від там Червоного Хреста, ОБСЄ і так далі, ми багато над цим працюємо, але є дуже великий напрямок, скажімо так, профільних організацій. Я знаю, що Центральна виборча комісія наша, наприклад, вона зверталась по своїй лінії виключити Росію з усіх подібних співтовариств, які організації, які займаються виборами в країнах. І, наприклад, я виступив з ініціативою, яку підтримали мої колеги з ЦВК, це звернутися до ОБСЄ з тим, щоб Росія нікуди не направляла спостерігачів на виборах, тому що це ж повно. А знаєте, нас все рівно залишається проблемним запитанням Радбезу ООН. Це, напевно, найголовніше. Це, знаєте, це буде вже така найбільша наша дипломатична перемога, коли ми до цього дійдемо, але я впевнений, що дійдемо і до цього, тому що робота різна ведеться щодо ООН, да, різні дипломатичні застосовуються цікаві креативні підходи з боку українських дипломатів, тому що там по ООН теж є свої, скажімо так, нюанси, як вона створювалася, як вона там працювала, розвивалася. Ну, це залишимо дипломатам, це теж важливо. Фронт, насправді, він невидимий, він відбувається теж щодня і цілодобово.